Для презентації нових марок пса розміновувача патрона з Чернігова в музеї обласного управління пожежно-рятувальної служби кінолог привів собаку Фіону. Вона єдина в Україні вміє шукати людей без допомоги кінолога. Її навчали цього в Португалії. Нових поштових марок 8. Їх продаватимуть аркушем. На них малюнки та фото патрона. Також презентували й конверти. Заступниця директорки Тернопільської дирекції «Укрпошти» Тамара Оксюта каже, це перша марка, частину грошей з продажу якої направлять на благодійність. Ціна за аркуш – 248 гривень. 64 з них передадуть на закупівлю машини для розмінування та на допомогу притулкам для тварин. Марка має два номінали. Один номінал йде на плата за пересилання, інший номінал перераховується в благодійний фонд. На даному аркуші зображено життя нашого легендарного пса-патрона. 8 марок з різними, якщо можна ближче, так, з різними днями роботи. В полі, навіть на рибалці, в допомогу із пошуком під завалами людей. Після марок презентували кімнату мінної безпеки. Тут снаряди часів Першої та Другої світових воєн, знайдені на Тернопільщині. А також речі, які знайшли рятувальники з Тернопільщини під час розмінування Київщини від російських мін та снарядів, розповів заступник начальника управління пожежно-рятувальної служби Олександр Дворецький. Особисто знаю, що в Ірпіні була знайдена дитяча колиска замінована. Замінована дитяча колиска, спеціально замінована так, щоб під подушечкою спеціально зроблено на розрив, піднімаєш подушку, колиска взривається. Окрім снарядів, тут є форма російських військових та їхні сухпайки. Ризикнув, попробував, але на камеру не буду коментувати. Така сама, як і вся та Російська Федерація. Сюди на екскурсії зможуть приходити тернополяни та школярі разом із вчителями, розповів начальник пожежно-рятувальної служби області Віктор Маслей. За його словами, записатися можна на сайті управління. Тим часом у відділенні Укрпошти на вулиці Чорновола люди очікують на штемпель для нових марок. Крайня в черзі тернополянка Галина Багрій. Я купила марки про собаку патрона, купила листівки, наклейки купила. Ще що то я купила на от такі магнітики купила. Так, я від першого разу, коли були перші, я кожен раз все купляю для дочок, для внуків, на пам'ятку. Ще одна покупчиня – переселенка із Донецька Ольга Пугачова. То я прийшла, щоб швидше закінчилась війна, внести який то вклад. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.